В обласному та міському центрах зайнятості правоохоронці провели обшуки. Затримано одну особу. Справу 15-річної давності розглянули в Миколаївському апеляційному суді. Доброго ранку! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Миколаївські правоохоронці затримали керівницю Миколаївського міського центру зайнятості Наталію Рябову. Її та директора Миколаївського обласного центру зайнятості Дмитра Оборонка підозрюють у хабарництві. Поспілкуватися з директором обласного центру зайнятості не вдалося. О 10:56 ми зателефонували Дмитру Оборонко. Відповів, що не може розмовляти. Після слухавку не брав. На робочому місці директора не було. Добрий день. Доброго дня, дівчина. А підкажіть, будь ласка, Дмитро Миколайович Оборонько зараз на місці? А зараз в нас обідня перерва. Угу. До часу. А він сьогодні на роботі? А як же ж. Тобто зараз Дмитро Миколайович поїхав на обід? Чи він знаходиться в... Так, я вам розказую. Переді мною Дмитрий Миколайович не відчитується, але зараз обідній період. Після обідньої перерви поспілкуватися з директором обласного центру зайнятості також не вдалося. А скажіть, будь ласка, вже обідня перерва закінчилась? Так. А де знаходиться так з Дмитром Миколайовичем? Вона раді побути, щоб не стати. А коли повернеться, є інформація? Ні, може. Двері його кабінету запломбовані. 6 травня правоохоронці проводили тут обшуки. Слідчими слідчого управління Головного управління Національної поліції в Миколаївській області разом із співробітниками управління Служби безпеки України та військової прокуратури вчора були проведені обшуки у міському та обласному центрах зайнятості за підозрою у вимаганні від службових осіб, від своїх підлеглих, керівників філій та відділень у районах неправомірної вигоди за невтручання нестворення перешкод у професійній діяльності, нарахування щомісячної премії та інших. Наразі одна особа затримана в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України, збирається доказова база щодо причетності інших осіб, після чого буде вирішено питання про оголошення про підозру та також затримання в порядку статті 208. Правоохоронці затримали підозрювану директорку міського центру зайнятості Наталю Рябову. Речниця Нацполіції Олена Бережна говорить, підставою для обшуків було звернення від свідка. Прошено кримінальне провадження за частиною 3 статті 368, це прийняття пропозиції неправомірної вигоди від службових осіб, що карається позбавленням волі на строк від 5 до 10 років. Що було знайдено за місцями обшуків? Ну, наразі вилучається документація і всі відомості, які складають склад злочину. Світлана Кльосова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Ми намагатимемось і надалі зв'язатися з Дмитром Оборонком, і дізнатись його позицію стосовно цієї справи. Наталя Рябова знаходиться у слідчому ізоляторі, зв'язку з нею немає. Протягом 72 годин з моменту затримання жінці мають обрати запобіжний захід. У Миколаївському апеляційному суді розглянули позов щодо перерозгляду справи, яку закрили 15 років тому. Ініціатором стали учасники проєкту журналістських розслідувань «Вбивці, які не вбивали». Миколі Сливоцькому 38 років, з них 15 провів за ґратами. Засуджений Вознесенським районним судом до довічного ув'язнення за подвійне вбивство. Це рішення оскаржує в апеляційному суді. Добиваюся справедливого суду. Добиваюсь справедливого суду, щоб перерозглянули справу і виправдали, оскільки я не скоював, а сидіти просто за когось – ні. Спочатку адвокат Олег Веремієнко спробував звернутися з проханням відводу суддів, але рішення не задовольнили. Під час слухання адвокат апелював до незаконності складу суддів та до порушення права на захист. Стаття, як ви бачите, два вбивства кримінуються і розбійний напад, то однозначно цій особі повинен був наданий захисник. І
секретар і суддя районного суддя Благовуша повинен був набрати телефон і сказати: адвокат, приїдьте на суд. Ніхто не дзвонив, не викликав. Все. Із захистом не погодився прокурор Борис Телечкан. Я вважаю, що рішення суду Вознесенського міськрайонного належним чином мотивовано і ґрунтується на вимогах закону. А тому підстави для задоволення апеляційної скарги заслуженого відсутні. Після наради суд постановив частково задовільнити апеляційну скаргу. Ухвалу Вознесенського міськрайонного суду Миколаївської області від 30 січня 2019 року про відмову у відкритті за заявою засудженого Сливоцького про перегляд вироку апеляційного суду Миколаївської області від 21 червня 2004 року за новинами обставин скасувати та призначити новий розгляд у суді першої інстанції. Ухвала апеляційного суду набирає законної сили з моменту її проголошення і оскарження в касаційному порядку не підлягає. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Наступний випуск новин вже о 8:00. До зустрічі за півгодини. А я передаю слово у студії «Нового дня» ведучим Світлані Вовк та Денису Бобкову. Тож не перемикайтесь.